Так, пане Андрій питає, як і чим краще пофарбувати глиняну червону цеглу всередині приміщення житлового дому, якщо цегла має висоли? Дякую. Дякую за запитання, пане Андрію. Значить, тут треба рухатися в двох напрямках. Перше, вам треба прибрати причину появи солі. Так, хочете ви, друзі, цього або не хочете, вам доведеться зробити горизонтальну гідроізоляцію або санацію. Проблема з внутрішніми стінками – це старий фонд, коли у нас з вами є стінка, є підлога, якесь там оздоблення, да, і от у нас внутрішня сторона, і от тут знизу з'являються солі. Або полоска солі з'являється періодично. Да? Це відбувається із-за того, що стінка підтягує, підсмоктує вологу і випаровується. І там, де встановилася рівновага між тим, що підсмоктується і що випаровується, ми бачимо оцю полосочку з вами. Там от встановилася рівновага. Якщо міняється вологість або температура повітря, ця границя буде рухатися. Але це ознака капілярного підсосу вологі. Тому подивіться, в інтернеті є така робота, як санація. Буряться отвори, вставляються ін'єктори, туди закачується під тиском хімія, котра заповнює пори, переходить в гелеобразний стан і все, і відсікає капілярний підсос вологі. Це можна робити зі сторони фасаду або з внутрішньої сторони. Другий варіант – це забиваються пластини. Раніше це були титанові пластини, зараз можна використовувати пластини з нержавіючої сталі. У мене десь на TikTok є навіть відео, де я зробив колаборацію і показував цю технологію і казав, зверніть на це увагу. Тобто можна взяти звичайний відбійний молоток, електричний або повітряний, зробити насадку і забивати пластину там, де ви можете. Тобто, якщо ми подивимось зверху, ми маємо стінку, береться, забивається пластина, десь вони забивають десь 2 мм десь в шов цегли. Потім поряд забивається ще одна пластина, і отаким от чином забиваються пластини і створюється відсікаюча гідроізоляція. Це, звісно, можна зробити, якщо у вас є доступ до будинку по всьому периметру і внутрішні стіни також. Якщо це квартира, ну, звісно, тут питання, дадуть вам це зробити чи ні, бо шум буде стояти великий. Скоріш за все, у вас буде санація. Тому дивіться, або той варіант, але це перше, що треба зробити. І не треба, друзі, я вас прошу, розповідати мені, що я древній, я не знаю про смивки солей, я не знаю про гідрофобізатори і всю цю хрінь. Я вас прошу, не пишіть мені такого. Не пишіть. Тому що більшість з тих, хто мене дивиться, вони навіть не знають одної тисячні того, що знаю я і що я пропустив через ці руки. І отой гаманець. Розумієте, коли я виправляв свої помилки, отримуючи рекламації. Тому, якщо ви дійсно хочете отримати результат, спочатку прибирайте причину, а потім, коли стінка висохне, ви будете використовувати смивку солі і просочувати стінку гідрофобізаторами, якщо ви хочете. Але робити це, коли у вас є капілярний підсос, ви нічого гарного не отримаєте, тому що вийде така ситуація, що якщо ви зробите просочування отут якоюсь хімією, у вас рівновага просто встановиться вище. От і все. Нічого не зміниться, тому що це природа. Якщо ви тут зробите утеплення фасаду з пінопласту, у вас волога підніметься ще вище, тому що вона вже не буде виходити на фасад. Зрозуміло? Тому краще слухайте Олександра Васильовича і не виносьте мені мізки. Так, ви ж знаєте, я вас люблю. Йдемо далі. Так от, тобто, прибрали причину, смили, якщо ви поспішаєте, прибрали солі. Далі, не треба використовувати гідрофобізатори. Не треба, друзі, гідрофобізатор, по-перше, він недовговічний, по-друге, тут у вас нема дощу, снігу, вам він не потрібен. Все. Далі, я дуже вам раджу звернутися до фірми «Глінка». Коли ви туди прийдете, там є глиняні фарби. Керівник фірми пан Сергій. Ми з ним знайомі,
будь ласка, передайте йому привіт і дяку за те, що він робить. Тому що він, як ентузіаст, розвиває глиняні штукатурки, глиняні шпаклівки, глиняні фарби, кладочні розчини для печей тих же глиняні. Тобто у нього все це є. Ви приходите і можете придбати готову фарбу під той колір, котрий вам треба. Фарба має таку матову поверхню, дуже приємні кольори, тобто, ну, такі пастельних тонів, як називають, да? От, і можна використати, якщо у вас, наприклад, там кафе або інтер'єр а-ля старіна, да, або ви хочете виділити якусь стінку просто з натуральних матеріалів, котрі регулюють мікроклімат в будинку, ви можете використати глиняні фарби. Будь ласка, дуже гарний варіант. Ну, або, якщо вас це не дуже цікавить, ну, виберіть тоді інший якийсь варіант. Але я би вам радив звернути увагу все ж таки на парапроникну фарбу. Глиняна, вона все ж таки парапроникна. У Сергія розпитаєте, наскільки, тому що я не знаю, що він тут дає. Якщо дуже багато полімерів, то парапроникність під питанням. Якщо він використовує силікони, то тоді силікони так, вони зменшують парапроникність, але все ж таки трошки її зберігають. Вам краще використовувати парапроникні фарби. Якщо це звичайні фарби, зверніть увагу на силікат силіконовий, на латексний. Звісно, як мені один в коментарях пише, ви нічого не розумієтеся, вам треба готувати, тому що не існує латексних фарб силіконових, що це акрил з силіконом. І от знову хочеться сказати, хлопці, ви дістаєте мене іноді, просто дістаєте, розумієте? Коли на відрі написано латексна фарба, я кажу, що це латексна фарба. Коли в складі написано, що там акрил і 10% латексу, я знаю, що це акрил з додаванням латексу. Але в магазині вона тому і називається латексна, що вона на основі акрилу є в складі латекс, а не силікон. Має силікон, називається силіконова. Але так, всі ці фарби, вони так робляться на основі акрила, бо акрил – це найдешевший зв'язуючий, котрий є фарба. Якщо я розповідаю не про хімічний склад фарб, а про склад, а про те, як ми робимо систему, яка мені різниця, який там склад фарби. Вона називається латексна і має парапроникність. Все, ми використовуємо латексну фарбу. Жуть просто. Важко іноді. Підписники мені. Дякую за запитання, погнали далі.